English for Kids Online. Я вас вітаю на своєму каналі вивчення англійської мови онлайн. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом «Англійська мова 5 клас» до підручника «Prepare 6 клас» авторів Косован Вітушинська. Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл уроків за юнітом 19, передостаннім юнітом у цьому навчальному році. «School can be fun» – «Школа може бути веселою». Так? Сьогодні ми з вами у цьому відео розберемо вправу 1-2 на сторінці 86. І так, почнемо зі слів. До речі, матеріал відповідає ось цій сторінці, page 108, що ми розбирали на уроці з вами за робочим підручником на моєму каналі Forget Me Not. Так? Я посилання залишу на підручник, а ми з вами разом давайте з вами повторимо так, ці всі слова та фрази. Так, fill in the blanks. Отже, що ми можемо тут зробити з вами? Підставити пропущені слова. Ну, одразу те, що впадає в око, це cooking on fire, так? On a fire. Готувати на вогнищі. Ой, вибачте. Cooking on a fire. Далі, dancing, так? At a disco. Dancing at a disco. Далі, go, мабуть, так? On a, going. On a nature walk. So, going to, going round, yes, a museum, going round. So, going to an amusement park. Так, farm, farm, visiting a farm. Так. Далі, visiting, що ми ще можемо відвідати, акваріум, так, акваріум. Так, watching a show, ну і відповідно, sailing on a lake, sailing. Ой, вибачте, sailing on a lake, плавати по озеру. Мається на увазі на човні. Great. So, learn these phrases by heart. Listen to. А у нас аудіювання. And circle the correct variant. Слухаємо і обираємо правильний варіант. Отже, питання у нас які. Where is the school trip going to take place? Де наша шкільна подорож? Екскурсія буде проходити, так? На пляжі, в горах, у лісі. When does the school trip start and end? Коли починається і закінчується наша шкільна оця екскурсія? What should students bring for the journey? Що учні мають взяти на, для цієї подорожі? Їжу, джинси чи swimming clothes, так, приладдя для плавання. Which activities can students do at the activity center? Яким, чим можуть учні займатися в activity center? В центрі розваг, так, занять skiing, skating, ну, однозначно, мабуть, skiing, можливо, і ні, лижний спорт і катання на ковзанах, singing, painting or sailing, cooking, співи, малювання, ходити під, ходіння під парусом, так би мовити, і приготування їжі. What is the special event on the last night of the trip? Яка особлива подія в останньому, на останній вечір нашої подорожі? A talent show, a disco party or a film show? What should students wear for the last night's event? Що повинні, що варто учням одіти, так, вдягнути, вибачте, на останню, на подію останнього вечора? Uniform, smart clothes or swimming clothes? Ну, можливо, одразу догадатися, так, що, мабуть, smart clothes, все ж таки, прийнятний одяг симпатичний, не форму і не костюм для плавання. І останнє, what does Mr. Peters need to do before the students leave? Що, що потрібно робити містеру Пітерсу перед тим, як учні поїдуть? Check their names and load suitcases, перевірити їхні імена і завантажити валізи. Tell them about the trip, розповісти про подорож, or teach them how to swim, навчити їх плаванню. Окей. Ну, давайте з вами слухати. Ми вже на уроці його, ну, слухали цей текст, вправу цю робили. Послухаємо ще раз. A. Going on a nature walk. Okay, everyone, please listen carefully. I want to tell you about the end of term school trip.
This year, we're going to an activity centre called Tall Trees. It's in the middle of a forest, and it's really beautiful. Look it up online this evening. You can do all sorts of amazing activities there. Sailing, swimming, cooking outside, and lots of other things. We're going on the 25th of July, next Friday, until Monday the 28th of July. Please remember you have to give me £200 by Monday the 21st of July. On Friday, the bus leaves at 8:30, but everyone has to be at school at 8 o'clock. Before we leave, Mr. Peters has to check your names and put the suitcases into the bus. Now, every year, students ask me, do we have to wear our uniform on the journey? And the answer is yes, you do. This is because on the way, we are going to stop at a few places. First, a museum, and then an aquarium. You don't have to bring anything to eat on the journey. We're going to bring food for all of you. But don't forget a drink. That's important. The next question is always, what do I have to pack? Well, of course, swimming things for all the activities on water, such as canoeing and sailing. And for the nature walks, trainers and old trousers. But don't bring jeans. They're not comfortable when they get wet. Oh, and don't forget the disco on the last night. You have to wear smart clothes. Okay, any more questions? Okay, so this school trip is going to take place in the middle of the forest. So the trip starts on Friday and ends on Monday. So the students should bring some swimming clothes maybe for the journey. They shouldn't bring food or jeans. So sailing and cooking are several activities, yes, at the activity center. So on the last night of the trip, there is a disco party. So that's why students should wear smart clothes, yes, for the last night's event. And Mr. Peters need to check the student's name and load suitcases before they leave. Okay. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. На уроці граматики. School can be really fun.